В результаті обміну з приватних колекцій до Миколаївського зоопарку потрапила королівська мексиканська змія віком близько 2 місяців. Її виміняли для самця, аби в подальшому утворилася пара. Молодим ящіркам виду синьоязиких синків 6 місяців. Вже 2-й тиждень вони, як і змія, знаходяться на карантині. Це потрібно, аби рептилії змогли адаптуватися до нового місця. В раціон харчування входять продукти рослинного походження і живий корм. Ці рептилії ще малі, аби встановити стать особин. Розмір – 40 см в довжину. Дорослі особини можуть сягати 60 см. Вони починають адаптуватись до нашого зоопарку. По-перше, тварини достатньо ручні, тому їм набагато простіше звикнути до нового місця. Тобто вони не лякливі, контактні. З ними, як то кажуть, можна спілкуватися, можна брати в руки. Це дуже сильно допомагає в роботі. Вони не бояться нас, вони можуть поїсти біля нас, ми можемо подивитись, що вони їдять, який конкретно продукт їм подобається, що в подальшому ми будемо використовувати в якості основних кормів для цих тварин. Ящірки виду мадагаскарської колючохвостої ігуани народилися в зоопарку від пари, яка прибула сюди у 2018 році. Наприкінці 2019 року відбулася перша кладка яєць. Після інкубації народилися 2 особини. Для нас цей вид новий. Було цікаво, що в результаті ми отримали. Тваринам у нас сподобалось, підійшли умови, які ми створили – харчування, догляд, і вони дали потомство. Тварини ще як мінімум 2 тижні перебуватимуть на карантині. Після адаптаційного періоду їх всіх переведуть в основний відділ акватераріуму. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.